Канал 1+1, СТБ, новый канал, Украина, те, которые вот востребованы были, сейчас закодированы, а остались только каналы російські, білоруські, ну, європейські. Оксана вже місяць не має доступу до більшості українських телеканалів. На супутниковому телебаченні їх закодували. Це рішення керівництва медіагруп залишило жінку без українського контенту. До января місяця було все добре, показували всі канали, у мене стоїть спутник. Вот, і там 10, мабуть, ми їм пользувались, не було ніяких проблем. А в январі закодировали канали, там самые основные, которые востребованы на украинском телевидении. Теперь, чтобы дивитися украинские каналы через супутник, Оксане потрібно придбати декодер у офіційного провайдера та щомісяця платити абонплату. Експерти пояснюють, канали повинні заробляти, щоб виготовляти і купувати якісний контент. Саме з цієї причини телебачення платне у всьому світі. З одного боку, треба привчати населення, що інформація – це теж є певний товар, ну, певний продукт, який потрібно купувати. Але враховуючи, коли наші люди не можуть сплачувати тарифи, комунальні тарифи, там прожить, там вдіться, це дуже важко. У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення розповідають, що кодування супутникового сигналу має як плюси, так і мінуси. Проти кодування сигналу Національна рада не має нічого, адже це дійсно має вагомі переваги для розбудови телерадіопростору в Україні. Але можливо, це не варто було робити саме зараз, коли Україна опинилася в таких складних політичних умовах. І кодування супутникового сигналу значно зменшило доступ до українських телеканалів людей, які мешкають на неконтрольованих територіях або, наприклад, у Криму. Чотири найбільші медіагрупи України закодували 23 канали. Безкоштовними на супутнику залишилися регіональні та державні мовники. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News. Телеканал «Відкритий».